Паніоня Флорес Йорс. Дякую, Таню. Вітаю, вітаю, шановні спікери, вітаю, шановні слухачі, вітаю гості, всіх, хто долучився до нашого вебінару. Дякуємо, що ви знайшли змогу і час відвідати наш віртуальний тренінг. І сподіваємося, що ми вас сьогодні не розчаруємо. Тож почнемо. Головна мета нашого сьогоднішнього заходу – це отримати відповіді на 5 нагальних запитань. Як ефективно брати участь у віртуальних виставках, бо зараз це єдиний спосіб просувати продукцію на міжнародному рівні. Друге питання – які особливості міжнародних віртуальних подій, що вже відбуваються в світі? Які є найкращі віртуальні практики та як це допомагає підприємствам українським розвивати довготривалі стосунки з канадськими партнерами на основі довіри, на основі досвіду експертів і досвіду проєкту QTIS? І як використовувати віртуальні міжнародні виставки для встановлення нових зв'язків, пошуку покупців та успішного експорту для просування товарів, пошуку клієнтів і покупців за кордоном? І останнє питання – як підготувати компанію до участі у цих віртуальних заходах? Ну, такі великі завдання на сьогодні, і тому в нас дуже поважні експерти присутні з цих напрямків, які, сподіваюся, зможуть відповісти на ці запитання. Раптом ви маєте щось особливе запитати, будь ласка, користуйтеся чатом, ми будемо все це утотожнювати і задавати запитання нашим експертам в прямому ефірі. Спершу я хочу надати слово пані Марії Гузман, експертці з ринку одягу Офісу з просування експорту Канади і консультантки канадсько-українського проєкту підтримки торгівлі та інвестицій QTIS. Пані Марія вже майже 20 років допомагає виробникам різних країн світу вийти на ринок Канади та налагодити плідну співпрацю з канадськими байерами. І вона знає про них все, чи майже все, і поділиться з вами секретами, яким чином можна підвищити ефективність участі в віртуальних виставках і конференціях. Тож, пані Марія, прошу, слово для вас. Thank you, Olga. Thank you, everybody. I'm here. Do you see me? Дуже дякую, Олю. Дуже дякую всім. Я вже тут. Ви мене бачите, сподіваюся. Я зараз так само почну шерити свій екран, свою презентацію. Тож дуже вам дякую всім і надзвичайно рада вас вітати в цій надзвичайній події. Я знаю, що всі доволі зайняті, що всі зараз перевантажені роботою. І я розумію, що у вас вже будуть питання, ще немає. Так, я вітаю всіх. Перепрошую. Знаєте, я зам'ютила, ви тепер мене вже бачите, чуєте? Гаразд, тому що я насправді не бачу зараз нікого і не чую нікого, тож насправді було складно зрозуміти, чи все працює. Гаразд, давайте тоді повернемося до презентації. Отже, ще раз, добрий день, рада вас вітати, приємно вас бачити в цій презентації. У мене буде дуже коротка та приємна презентація. Ми спробуємо поговорити про деталі, як брати участь у віртуальних виставках і як використовувати переваги цієї можливості. Як сказала Ольга, це наразі наша нова реальність. Не знаємо, наскільки довго вона буде з нами, але ми наразі маємо те, що маємо, і не знаємо, коли повернемося до попереднього. Так, я знаю, що Джон так само з нами зараз, він уже є організатором ATL, виставки для одягу та текстилю в Торонто, і це виставка вже працює з нами майже 4 роки, і я думаю, що він вам більш детально розповість про це, конкретно цю виставку, але я хочу вам розказати про хороші сторони, погані сторони та виклики, як ми можемо подолати ці виклики, як ми можемо інтегрувати наш досвід участі у звичайних фізичних ярмарках, в будь-якому разі для того, щоб використовувати їх і онлайн. В будь-якому разі питання ми залишимо на кінець, і, я думаю, поєднаємо їх з презентацією, яку Джон зробить після моєї. Отже, що таке взагалом віртуальна виставка? Я перепрошую, щось мій
Що ж таке віртуальна виставка, віртуальна ярмарка? Це загалом, в принципі, все те саме, що ми бачили в реальному. Вся та сама динаміка, всі ті хороші переваги, які мають реальна присутність на торговому шоу. Це найкращий спосіб показати ваш продукт для того, щоб познайомитися з конкурентами, з новими постачальниками, подивитися, дізнатися про поведінку вашого покупця. Ми зазвичай робимо це наживо. Ви прилітаєте до Канади або до іншої країни, ви пакуєте свої зразки, зробите додаткову домашню роботу, приїжджаєте на міжнародні виставки, у вас є зустрічі з закупівельниками, ви працюєте, спілкуєтеся з покупцями та закупівельниками, і це дуже хороший досвід, але зараз ми маємо використовуватись віртуальною реальністю. Вона буде приблизно така сама за якістю вимог, за кількістю комунікації, але воно буде використовуватися в віртуальній платформі в 3D-середовищі. Це єдина різниця за великим рахунком. Тож, якщо ви брали участь у будь-якій виставці по всьому світові, то це приблизно працює те саме, окрім того, що ви не знаходитесь в одному приміщенні. Тож, ми говоримо про хороші сторони, погані сторони та виклики. Це все. Вони подібні до звичайної фізичної виставки теж. Те, що ми знаємо, треба в випадку віртуального, нам не треба подорожувати, воно заощаджує наші кошти, нам не треба платити за додатковий багаж, не треба вести з собою всі зразки, не треба оплачувати готель, нам треба лише зареєструвати і заплатити за наявність свого стенду. Ми знаємо, що ми можемо масштабувати свою виставку, та оскільки тепер це означає, оскільки завгодно людей хочуть приєднатися до нас, вони можуть приєднатися і побачити цю виставку. На фізичних виставках у нас є обмежена кількість учасників і, звичайно, масштаб виставки може бути зовсім інший. Воно доступне для всіх, віртуальна виставка, і, звичайно, ви зможете отримати додаткові дані від організаторів. Ці дані, які всі будуть в електронному вигляді, і це набагато ефективніше отримати всі ці контакти так, ніж якщо ви отримуєте їх наживо. Проте, слабкі моменти, немає зустрічей віч-навіч, всі бізнеси ґрунтуються на встановлених фізичних контактах, людських зв'язках, людських контактах. Тож найперший крок для того, щоб заснувати хороші, довгі, термінові бізнес-стосунки, вони ґрунтуються на довірі, на людських стосунках, на людських зв'язках, на тому, як ви поводитесь перед закупівельником, як він до вас ставиться натомість. Тож, на жаль, цього немає. Ми сидимо перед комп'ютером протягом певної кількості годин. Ми чекаємо, що хтось зайде до нас, клікнувши на наш стенд, поставивши якісь питання, написавши нам в чат, або що. Але, на жаль, це єдина проблема, яку нам дуже треба подолати. Або інколи є велика проблема. Наприклад, зараз ви мене бачите, я вас не бачу. Я не знаю, чи ви вже поснули, чи ви зараз п'єте каву, чи ви щось занотовуєте для себе. Я не знаю, чи вам вас цікавить те, що ви чуєте. Але ми маємо подолати всі ці негативні речі і бути дуже реалістичними в тому, щоб використовувати переваги цих технологій. Структура приблизно те сама. Ми маємо всі ті самі моменти, які нас можуть відволікати. Ви це знаєте, як це буває, хтось може пройти. І навіть якщо вже закупівельники з нами, можливо, подивилися на нас, але це вже остання хвилина, можливо, вони вже під час виставки, в них немає можливості десь побути і так далі. Тобто, так, звичайно, технологія – це дуже добре, але це ваш світ, ви маєте тепер цим використовувати. Ви хочете зустріти людей, які будуть орієнтуватися. Це буде дуже великий виклик. Водночас зустрітися з людьми онлайн – це буде дуже виклично, але і цікаво. Все нове завжди дуже цікаво. Власне, як і виклик, є певні обмеження, тому що всі виставки відбуваються на різних платформах, основи будуть однакові. Всі приблизно однакові на всіх платформах, оскільки цілі однакові, комунікація приблизно теж однакова, немає якихось технологій, які є зовсім відмінні. Все приблизно однакові, лише платформи, вони дещо відрізнятимуться. На всіх подіях буде можлива своя. Я нещодавно відвідувала Лас-Вегаську виставку, і це була дуже інша платформа, ніж те, яку ми, наприклад, використовуємо для виставки в Торонто, але Джон вам більше розкаже про цю платформу, яку вони створили для себе, зважаючи на потребу їхніх клієнтів, і зважаючи на потреби
реальних людей, які брали участь в цьому шоу. Технічні складнощі. Так, у нас є проблеми із цим, є питання і виклики з цим. У когось у нас є десь краще розуміння технічне, декого ні. І так само у нас немає інколи, якщо немає доволі хорошого інтернету, ми можемо застигнути посеред зустрічі, або можемо щось не розчути через те, що є постійне переривання зв'язку. Тож тут теж є певні виклики, але я знаю, що українці найкраще розуміються на технологіях, найкраще розуміються на спілкуванні, тож я думаю, що у вас таких проблем не виникне. Інтернет, власне, наприклад, проблеми з технологією, відсутність інтересу від байерів, таке теж буває, тому що насправді в цій ситуації кожна людина може знайти нового собі постачальника, взаємодіяти з іншими постачальниками. Це відбувається водночас, в один момент часу, без необхідності подорожувати до Києва, чи до Торонто, чи до Монреалю або що. Різниця в часових зонах, так, ми про це теж говоримо зараз. Наприклад, п'ята ранку в Лос-Анджелесі, наприклад, зараз 8 година тут, і, здається, зараз скільки? 3:15 в Києві. Тобто ви розумієте, що насправді це дуже цікавий момент і дуже цікава різниця в часових зонах, але ми в будь-якому разі зможемо знайти спосіб зустрітися. Наприклад, я можу вам повідомити, що ми б, наприклад, хотіли б почати нашу зустріч вранці, наприклад, з 9 до 12, це і хороший час для вас, щоб ви, наприклад, під'єдналися до нас і представили нам свій продукт. Далі про стенди. В випадку стенду ви можете взаємодіяти лише з однією людиною, з однією особою. В цей час якісь інші люди можуть вам допомогти. Так само, коли у вас є персональний стенд, у вас є потенційний закупівельник, який підходить до вашої стенду і починає говорити з вами, інша людина може підійти та так далі, у вас уже потім є люди, які можуть вам допомогти, це дійсно дуже добре. Маркетингові матеріали. Дуже часто, інколи є проблеми, щоб все перевести в електронку. Ви приїздите на певну виставку і зможете роздавати, наприклад, буклети, роздруковану інформацію. Ви маєте бути готові завантажити, підвантажити всю інформацію в електронному вигляді і подати зображення з чіткою означеною інформацією, тому що це насправді дуже важливо для розбудови хороших стосунків для тих людей, які зайдуть до вашого електронного стенду. А мої поради, це от поради, які я зібрала, зважаючи на свій досвід в цій роботі і відвідування інших різних виставок і віртуальних виставок також. Найперше, що я маю вам сказати, перш за все, будьте відкритими. Вам треба бути відкритими, вам треба думати дуже стратегічно, вам треба розуміти, що це новий прес-формат для всіх, що ви можете помилитися, клікнути на ту кнопку, не одразу відправили правильну річ. Це не буде катастрофа. Ми всі разом переживаємо ці нові події. Це нове для України, нове для Канади, нове для всього світу. Весь світ намагається зараз зібрати найкращі практики, найкращі підходи, щоб розвиватися далі. Тож, будь ласка, будьте відкритими до всього. Не розгублюйтесь, не дратуйтеся, чи якщо ви не розумієте чогось, продовжуйте, намагайтеся бути дуже спокійними, майте спокійний підхід до систем, до платформи і використовуйте їх в дружній спосіб, і будьте відкритими до всього нового. Забезпечте собі хороший інтернет-зв'язок, ми про це вже теж говорили. Не забувайте, власне, залогуйтеся і, будь ласка, проводьте навігацію до того, як почнеться віртуальна виставка. Як тільки ви отримали свою реєстрацію та пароль, будь ласка, зайдіть тоді, просвітіть кілька годин для того, щоб зрозуміти, як ця платформа працює, куди ви клікнули, куди необхідно йти. Переконайтеся, що у вас буде карта, наприклад, що ви подивитеся на карту, зрозумієте, де знаходяться, наприклад, туалети або що. Ви ж це робите. Все це, коли наїдете на фізичну виставку. Зробіть це саме з віртуальною. Зрозумійте платформу, познайомтеся з нею. Вже після того, як ви присвятите кілька годин для того, щоб її вивчити, ви вже станете експертом навігації цієї платформи.
Особливо, якщо відбуваються вебінари, відвідуйте вебінари, це дуже цікаво, ви можете послухати щось цікаве, ви можете послухати, що відбувається цікавого в цій сфері. Зокрема, наприклад, в канадійських виставках ви почуєте, які є нові можливості в Канаді, почуєте про угоди про вільну торгівлю, зможете послухати, як працюють ваші колеги, тому що в нас буде додаткова панель представників з України і... Це буде окрема тема для обговорення. Тож, якщо вам буде це цікаво, якщо ви присвятите на це 10-15 хвилин, послухаєте ці вебінари, будете взаємодіяти з ними, тому що у вас є можливість поставити запитання, познайомитися з людьми, які представляють вам це, розповідають це, і дізнатися всю ту інформацію, яку вони вам захочуть розповісти. Далі, діліться своєю інформацією. Дуже-дуже важливо, збирайте інформацію так само від учасників. Дуже добре, що вона є в електронці, це дуже добре. Ми зазвичай ходили з величезним пакунком, з різними флаєрами, листовками, каталогами, з величезною кількістю учасників. Потім ви повертаєтесь додому, і вам треба ще додатково платити за багаж для того, щоб довести їх додому, і вже потім вивчити і так далі. Тепер вам цього всього немає, у вас немає всього цього безладу, все тепер подається електронкою, тож це буде дуже легко для вас, але, будь ласка, не забувайте попросити про це, щоб ви змогли завантажити це і вже далі використовувати на майбутнє, для майбутніх можливостей. Ми так само зараз будемо говорити про Канаду через те, що деякі виставки вони конкретно відбуваються в Канаді, Торонто. У нас ви на 7 годин нас випереджаєте за часовим поясом, тож подумайте про це теж. Коли 5 година у вас, відніміть від цього 7 годин і пам'ятаєте, скільки котра година зараз ще в Торонто. Тому що я знаю, що байери, вони люблять приходити якомога раніше в усіх шоу. Тобто вони зазвичай і особисто, і у випадку онлайн-виставку вони зазвичай приходять вранці. Тож від 9:30 за торонтійським часом до 9:00, ну з 9:00 десь до 12:30, це якраз той час, коли вони зазвичай з 9:00 до 12:00 за часом Торонто, це якраз той час, який ви маєте, щоб поговорити з байерами. Далі так само відвідуйте презентації та форуми, і це, звичайно, дуже важливо. Я говорив з Яном, здається, минулого тижня, в понеділок, і ми говорили про те, як зареєструватися. На цьому конкретній виставці у вас є лише два варіанти. Ви можете зареєструватися або учасник, як людина, яка просто відвідувач, або як учасник. Ви просто хочете подивитися, чи ви хочете побачити конкурента, і ви хочете як учасник, тому що ви можете сказати, я хочу подивитися на різні сукні. Гаразд, сукні. Хто мої конкуренти? Як я можу піти подивитися, дізнатися про певну конкретну компанію? У вас є два моменти. Я завжди рекомендую, тому що я теж говорила з ним про це, щоб ви отримали так само акредитацію закупівельника, і навіть якщо ви хочете дізнатися щось про конкурентів, ви можете так само отримати акредитацію байера, наприклад, якщо ви хочете дізнатися про ціни ваших конкурентів. Я не зможу сказати, наприклад, добрий день, мене звати Марія, і я працюю в тій самій сфері, як і ви, тільки в Києві. Ви так не робите. Ви представляєтесь, привіт, я хочу дізнатися про ваш продукт, про ваші ціни, де ви виготовляєте ваш продукт, скільки одиниць ви можете доставити, який час доставки і так далі. І для того, щоб ставити ці питання, ви маєте бути дуже чітко пам'ятати про свою реєстрацію. І я вам так само дуже деталізовано про це розкажу. Про те, чи ви реєструєтесь як закупівельник, чи як ви реєструєтесь як відвідувач. В цьому випадку, якщо ви лише зареєструвалися як учасник, тоді людина не знає, наприклад, може вас теж запитати, яким бізнесом ви займаєтесь, чи ви, наприклад, виробник якогось текстилю, тканин, чи ви оптовий продавець, чи ви закупівельник цієї категорії, чи ні. І ось тут ви можете вже уточнити про ту інформацію, що ви шукаєте, чому ви взагалі прийшли на цю виставку.
Давайте тоді поговоримо про так само шоу Apparel Textile Sourcing на віртуальний шоу. І давайте зайдемо всередину, щоб подивитися, як це відбувається. Я не буду вам давати лінк, тому що я знаю, що Джон буде його використовувати, і він буде зараз його теж використовувати. Отже, ви заходите на цю виставку, реєструєтесь. Після того, як ви зареєструвалися, ви вже отримуєте пароль, і з паролем ви це зареєструєте, заходите всередину виставки. І далі ви бачите це як реальне шоу, у вас є вхід, ви заходите, і там ви можете знайти всередині інформацію про учасників. У вас є окремі іконки, які кажуть вам чітко, куди вам треба йти. Чи, наприклад, якщо ви хочете дізнатися щось про конкретну компанію, до конкретного стенду, то ви можете підійти до них одразу. Наразі я не оновила цю картинку, тому що це те, що я зробила на цій виставці, цей скріншот десь 2 тижні тому, і вже після розмови нашої з Яном, я думаю, що він має щось більш динамічне, щось оновленіше за зображення. Тому в будь-якому разі ви заходите всередині на цю виставку, це більш-менш якраз те, як це буде виглядати. Потім далі ви вже натискаєте на всі підсектори, в які ви хочете зайти. Я думаю, що там є аксесуари, текстиль, одяг. Тож, мені здається, в них є загалом 4 різні підсектори легкої промисловості. І далі ви вже можете вирішити для себе. Гаразд, я хочу подивитися, наприклад, на якісь китайські компанії, що Індія, тому що мені здається, що десь 80% нашої виставки будуть покриті китайськими компаніями. Там є лише фінальні продукти, там є ще постачальники, там є тканини, є додаткові фурнітури, щось, що ви можете знайти для вашої тканини. Гаразд, значить, я хочу піти в текстиль. І, власне, ви натискаєте на зображення, яке відкриває вам вхід в цей підсектор, ви заходите туди, шукаєте, бачите, власне, назву компанії та кількість продуктів, які вони виробляють. Далі ви заходите і клікаєте на ту компанію, з якими ви хочете познайомитися, і починаєте вже далі спілкуватися з представниками кожної конкретної компанії. Що ви хочете знайти? Якщо ви хочете шукати тканини і текстиль, вони можуть подати вам свій каталог, наприклад, або прайс-лист, якщо вас цікаві ціни. Власне, пам'ятаєте, яка мінімальна кількість замовлення, мінімальна кількість одиниць замовлення, тому що, пам'ятаєте, є мінімальне замовлення, яке може бути, чи це конкретна тканина, скільки часу треба буде для того, щоб доставити це замовлення і так далі. Тому що зараз ми маємо цю проблему, ми говоримо з багатьма закупівельниками, у нас зараз є дуже велика проблема з виробництвом через те, що є проблема з вчасною доставкою сировини. Тож я, наприклад, розумію, що деякі компанії з України, в них такі самі проблеми наразі, через те, що наразі є брак безпосередньої сировини. Можливо, саме зараз час шукати нових постачальників, використати цей час і цю можливість. Також, коли ви йдете до цього сектору, у вас є так само можливість подивитися, дізнатися ваших конкурентів. Ми говоримо, що Китай – це не наш конкурент через те, що ми не підпадаємо в цю категорію з багатьох-багатьох причин. І кількість ціни і так далі, вони не поєдно порівнювані з українськими компаніями, але це дуже важливо все одно, інструмент, дуже важливий досвід для того, щоб подивитися, що відбувається на іншому кінці світу, що вони представляють зараз. І, як я вже теж говорила, зараз час на виробництво і кількості зараз дуже сильні відрізняються від того, що було раніше. Цей сектор теж змінюється так само, як і змінюється весь світ. Тож, надзвичайно важливо побачити до та після. Тож, коли ви будете дивитися, наприклад, на китайські компанії або з якихось інших країн, будь ласка, зважайте так само, чи, наприклад, той самий сезон, з яким ви дивитеся, чи вони виробляють до того самого сезону, чи вони продають те, що в них вже є на складі, чи вони починають лише виробництво під замовлення. Тож використовуйте всю цю інформацію і все, що ви зможете зібрати на цій виставці, для того, щоб зрозуміти, для того, щоб навчитися і співпрацювати разом. Тобто, знову ж таки, ми зрозуміли, я хочу подивитися це, і, наприклад, я хочу подивитися, о, якісь цікаві вебінари. Вони говорять, наприклад, про питання логістики. Гаразд, мене цікавить питання логістики, давайте подивимося на цей вебінар. Ми
наприклад, це 10-та година, я 15 хвилин послухаю, наприклад, цей вебінар про логістику. І логістику товарів до Канади. І послухаю досвід тих компаній, які я можу використовувати, коли я хочу експортувати контейнер до Канади. Тож це для мене дійсно хороша можливість отримати додаткову практичну інформацію від компанії, яка цим займається в дуже швидкий спосіб. Щодо відвідувачів теж. Це попередня платформа, яка використовувалася. Я не знаю зараз, як платформа виглядатиме наразі. І я знаю, що вони вже зараз створили більш деталізовану платформу, позначені на ваші потреби. Тож я не буду дуже сильно це зупинятися, тому що це вже не зовсім та, яка в них є. Але в будь-якому разі, ви вже заходите всередину цієї виставки, всередину підсектора, і починаєте дивитися на те, що вам потрібно. Скажімо, мені потрібне бленд поліестру та бавовни. Що в мене тут є? Тож гаразд, ви дивитеся на компанію, яка вам потрібна. Ви можете клікнути на ці зображення, які ви бачите внизу. Ви можете клікнути на, наприклад, станд, і ви починаєте вже співпрацювати, спілкуватися з цією компанією. Ви можете спілкуватися з закупівельниками. Як спілкуватися з закупівельниками? Якщо у вас є стенд, уже одразу зареєстрований. Якщо у вас... Якщо ви заходите вже як людина, як учасник виставки, а коли знову ж таки у вас буде логін і пароль, коли ви зареєструєтесь і байери зареєструються, теж вони будуть шукати вас і теж можуть клікати на ваш товар, будуть призначати зустріч напередодні або будуть вже звертатися до вас напряму чи в чаті, щоб запрошувати інформацію. Ви зможете помінятися візитками з ними, так би мовити, в на вашому стенді. Тут є така сама процедура, лише віртуальна і інтерактивна. Вони або, наприклад, надішлють вам додаткові якісь нотатки, тому що ви вже запровадили, дали свою певну інформацію під час реєстрації, яка буде доступна так само закупівельникам. Це от базова інформація, яку я можу вам сказати про виставки. Я вам побажаю, насолоджуйтесь віртуальними шоу, використовуйте цю можливість наповну. Ви можете безкоштовно зареєструватися, безкоштовно її відвідати, ви можете це зробити, важливо її відвідати, важливо брати в ній участь. І в майбутньому, якщо ви відчуваєте, що ви готові стати уже не тільки відвідувачем, але й учасником, це буде дуже добра можливість для вас показати ваші продукти і знайти собі потенційних закупівельників. Тож дуже вам дякую за ваш час. Я сказала, що це буде швидка та красива презентація. Я сподіваюся, що вона такою була. Сподіваюся, що вона була чітко зрозуміла для вас і доволі корисною. Я знаю, що якщо у вас є питання, але я знаю, що Джон, він так само буде ще розповідати вам, і він вам більше скаже, розповість про те, що ви знайдете, що ви зможете для себе відкрити на цій виставці, тому що насправді це інформація з моєї попередньої виставки, яка була в березні, але я знаю, що вони вже зараз дуже багато чого вдосконалили для виставок і цього року, і вже для подальшої участі. Презентацію, дуже багато цікавих фактів, нових, скажімо, або для всіх це абсолютно новий формат, і всі опинилися в рівних умовах, і організатори виставок, і відвідувачі, і виробники. Тож будемо вчитися новому і звикати до нового, як це можна використовувати в наших цілях спросування експорту до Канади і до Північної Америки. Сьогодні ми маємо надзвичайно цікавого гостя. Він є директором групи виставок Apparel Textile Sourcing Trade Show Company. І ми дуже хотіли би почути пана Джона Бенкера, який встав сьогодні дуже-дуже рано, може о 4-й ранку, я не знаю, для того, щоб долучитися до нашої конференції і поділитися з вами інформацією про виставку, яка відкривається буквально в понеділок, і на якій ми будемо мати стенд Made in Ukraine і панельну дискусію Made in Ukraine, і де будуть брати участь декілька наших компаній українських. Пане Джоне, будь ласка, розкажіть нам про виставку, як це все буде відбуватися і чого нам очікувати. Дякую.
Thank you guys very much for having me. Дуже вам дякую за те, що запросили. Я дійсно дуже вдячна, і дійсно, ви знаєте, технологія – це прекрасно. Я сподіваюся, що ви зараз мене всі чуєте. Я навіть не знаю, чи ви зробили голос чоловіка-перекладача, але чи досі жіночий голос у перекладача. І якщо навіть не перемкнулися, мені все одно дуже приємно з вами сьогодні говорити. Повірте, я сьогодні прокинувся дуже-дуже рано. Рано вранці вже випив кави, і мені було надзвичайно приємно. І повірте, я маю за честь можливість до вас приєднатися. Мені надзвичайно приємно сьогодні провести з вами цей день. Тож дуже вам дякую за те, що запросила. Марія, я подивився так само і її виступ, і побачив його ще кілька днів тому. Ми з нею поговорили ще до того, як вона зробила ці зображення до свого слайд-шоу. Я теж готував презентацію, яку хотів вам показати, але ви знаєте, Марія так добре все розповіла, що я насправді більше нічого не можу сюди додати. Так воно дещо трошечки виглядатиме інакше. У мене є теж відео, я, можливо, покажу це після того, як я завершу свою презентацію, але в будь-якому разі мені би хотілося мати можливість поговорити з вами усіма трошки і більше дізнатися про те, як виглядає наша виставка і чим займається наша компанія. Ми працюємо з Канадою 5 років, ми почали у 2016 році з початок з фізичних реальних виставок. Ми на той момент чули багато і про Китай, і на початок ми думали, що 3/4 всіх наших учасників і представників виробників є з Китаю, і це правда, і ми привозимо від 12 до 20 країн представлятися на всі наші на всі події, чи це є фізичні виставки, чи це будуть віртуальні виставки. У нас завжди відбувається, ми завжди привозимо десь в середньому від 12 до 20 країн. І але насправді найбільша кількість виробників завжди з Китаю. Ми почали у 2016 році, у нас було 120 стендів в Торонто, ми вклали дуже багато хорошої співпраці з QT. Ми дуже добре працювали так само з TFO Канада, яка працює з багатьма країнами. Ми працюємо з Канадською федерацією легкої промисловості. Якщо ви шукаєте хороших байерів, повірте, вам треба зв'язатися з цією федерацією. І, власне, так само ви можете... Я вже можу називати його близьким другом, Боб Кірк, який є головою цієї федерації. Він допоміг нам зв'язатися з усіма великими брендами в Канаді. Ми працюємо з багатьма так само чинним організаціям, яка називається «Бренди для Канади». І дуже багато великих брендів у Канаді, вони працюють з цією благочинною організацією, яка називається «Бренди для Канади». Тобто ми робимо ці всі речі там, де ми можемо максимально показати свою доєднаність до Канади. Ви знаєте, є, власне, це не питання якихось онлайн чи офлайн виставок. Це намагання об'єднати бренди в Канаді та людей, які працюють над цими брендами, які є задіяні з брендами в Канаді. Ми це робимо так само і на наших семінарах, щоб зібрати всіх людей і звести їх на спільну позицію, показати, чи вони зацікавлені у веденні спільного бізнесу. Ви знаєте, в випадку якраз виставок одягу, це дуже насправді складно проводити, коли вони віртуальні. Ви знаєте, ми дуже чітко це говоримо. Ми, звичайно, хотіли би, щоб це все були насправді фізичні виставки, реальні. Бачите, я навіть теж зараз це показую руками, бо люди хочуть торкнутися до тканин, коли вони бачать нову компанію, коли вони знайомляться з кимось, коли вони бачать новий одяг. Саме про це якраз усі виставки одягу. Саме тому люди і літають по всьому світу для того, щоб побачити презентації підприємств, познайомитися з людьми і вже тільки після того починають укладати угоди. Це все зараз нам недоступне. Оскільки наразі, коли нам щось недоступне, ми робимо те, що нам може допомогти замінити цю річ. Слово віртуальний – це дійсно дуже хороший позначник, дуже хороший означник для тієї ситуації, яка є зараз. Тому що все насправді так і є. У нас немає нічого інакшого, окрім як віртуальної реальності. Тобто це все віртуальне, не в реальності. Воно визнає віртуальна виставка, воно розуміє, що вона не настільки хороша, не настільки добра, як реальна виставка була б. Вам буде складніше, коли ви будете відвідувати нашу виставку, коли ви намагатиметесь зв'язатися з людьми на стендах. І коли ви спробуєте подумати, чи цей продукт дійсно може вас зацікавити, чи ні. Тож, все насправді складніше.
Але дуже легко можна роздивитися все навколо. Дуже легко, якщо ви знайдете щось разом з людьми, з якими ви хочете поговорити про щось на нашій віртуальній виставці, це вже хороший пункт зв'язку. І ви знаєте, я навіть дуже добре, хоч Марія про це розповіла, але дивіться, про що наші події, власне, кілька моментів записав для себе, що віртуальна виставка, про що це насправді? Це про питання участі на ринку, маркетингу, у створенні зв'язків та показати свій бренд. Це можливість показати себе та бути побаченим. У нас є дуже багато брендів, які є канадські бренди, які беруть участь у цьому шоу, в цих виставках. І в нас є дуже багато інших брендів, інших закупівельників. Там дуже багато компаній маленького розміру та середнього, які приїздять на такі виставки. Ми працюємо з топ-10 виробниками на сайті manufacture.com. Це величезні платформи аутсорсингу, які поєднують людей по всьому світові, і вони розташована сама по собі компанія в Північній Америці. Але в них є виробники, з якими вони працюють по всьому світові, які працюють з закупівельниками в Північній Америці чи по всьому світу. Тож, коли є віртуальна виставка, один з переваг є в тому, що до них легше познайомитись. Реєстрація безкоштовна. Вам не треба нікуди їхати, не треба нікуди летіти. І якщо чесно, я розкажу вам секрет. Коли, власне, ця подія відкривається, вона не закривається ніколи. Ми говоримо, що вона відкрита за нью-йоркським часом від 9:30 до 5 години, але реальність полягає в тому, що вона буде відкрита і після цього, і після цих робочих годин. Тому що у вас, звичайно, можливо, не буде такого активного спілкування, якщо ви туди зайдете не в цей час, але загалом вона буде вам доступна. І технологія, яка зараз доступна, вона так само важлива. Це дуже робить її, так би мовити, легко, її можна легко нею пересуватися. І, звичайно, беріть участь в семінарах. Я вам гарантую, що будуть семінари та вебінари, які вам сподобаються. Тому що там буде, зокрема, наприклад, зроблено в Україні. Я сподіваюся, що ви так само хоча б зайдете на цю сесію і в цей момент ви зможете підтримати ваших колег. Ми вже в останній мить фактично змогли вставити її в графіки, ми готово активно її промотуємо. Якщо говорити про Україну, власне, про реєстрацію, Марія говорила про питання реєстрації. Ми зробили це дуже простим механізмом реєстрації. Я вже говорив це і про Ользі. Ми можемо зробити список усі разом і одразу всіх зареєструвати. Якщо ви складете список всіх людей, кого треба зареєструвати, можете зареєструватися всі разом. Ми раді це зробимо. Або переконайтеся, що у вас є лінк на реєстрацію, зареєструватися дуже легко. Але в будь-якому разі, я думаю, що якщо ви мені надішлете загальний список, загальної групи, ми зможемо це легко зареєструвати. Ми розгортаємо червоний килим перед вами. Ми дуже хочемо організувати для вас хороші продуктивні зустрічі. Для нас дуже важливо знати, які типи продуктів або ви потенційно будете вдалі виставляти на наших виставках, або який тип продуктів ви хотіли би знайти, наприклад, і працювати з іншими частинами світу. Коли люди приїздять і вони беруть участь як учасники виставкового шоу, вони дуже хочеться зустрічатися з новими людьми. І повірте, я вам можу сказати, що в нас є окрема група, яка працює з Китайською торгово-промисловою палатою. І коли вони почули, що Україна буде на нашій виставці, їм стало дуже цікаво, тому що вони би хотіли налагодити кращий зв'язок між Китаєм на найвищому рівні та Україною. І вони знають, що тут є дуже багато можливостей для подальшої співпраці. Тож мені хотілося би так само переконатися, що ми організуємо вам різні зустрічі. Як я вже сказав, у нас вже більше 20 країн, які беруть участь у нашій події. І ми теж хочемо дати можливість всім якомога раніше долучитися до участі, щоб ми могли організувати хороші зв'язки. Виступ України буде у вівторок, це другий день нашої виставки, о 10-й годині з часом Східного узбережжя. І подія починається з 8:30, тож якщо ми зробимо вже попередні зустрічі до того, нам вже буде дуже приємно, щоб запросити всіх людей трошки раніше, або ми можемо вже призначити ці всі зустрічі по вашому виступу, по презентації. Ми можемо протягом наступних кількох днів вже прийняти ці фінальні рішення. Мені здається, що я вже дещо багато всього проговорив, я не хочу продовжувати говорити намарно. Якщо в когось є якісь конкретніші запитання, я радо на них відповім, але я загалом хочу сказати, що ми зараз відкриваємо перед вами свої двері. Ми сподіваємося, що ви вже будете нашими потенційними учасниками в
Наступного року ми вже з 23 по 25 серпня буде відбуватися наша подія в Торонто. Ми дуже очікуємо на цю подію. Ми забронювали вже приміщення і на 22 рік. Ми повністю готові присвятити свій час Канаді і Торонто, зокрема. У нас є ще одна інша виставка в Монреалі, але я, власне, не буду про це зараз говорити, бо це теж буде наступного року. Дуже вам дякую за ваш час, я радо відповім на всі запитання. Якщо ми хочемо показати це відео, ми, здається, можемо це зробити. Здається, Марія чи Ольга має лінк на це відео, або, можливо, ви потім уже надішлете нашим учасникам цей лінк. Дякую, Джуне. Альона, ми можемо, да, подивитися? Дуже дякую, Альона. Пане Джуне, маю до вас багато запитань від аудиторії нашої. Якщо ваша ласка, дайте, будь ласка, відповіді нашим компаніям, які будуть брати участь в шоу. Ну, по-перше, технічні суто питання. Це яку інформацію потрібно завантажувати, то у якому форматі для відображення бренду на самому стенді? Yes, we have... Так, у нас є... Лінк – дуже проста форма, яку необхідно заповнити. Коли ви вже зареєструєтесь, вам треба буде лише підвантажити якісь логотипи, чи брошури, каталоги, в PDF, в JPEG. У всі формати доступні, там насправді доволі проста форма, простий процес, але він так само доступний вже при реєстрації. Є змоги, ну, фактично, фізично бути присутніми онлайн на стенді за рахунок того, що в нас є різниця в часі. Який прийнятний термін, час для відповіді у чаті? Чи як буде організовано це спілкування між компаніями, які представляють продукцію на стенді, і відвідувачами виставки? One of the great things about it. Одне з хороших моментів, пов'язаних з нашою новою платформою, це те, що там є три різні способи, як ви можете взаємодіяти, комунікувати з людьми, які знаходяться на стенді. І чи питання в тому, якщо нікого немає зараз на стенді, щоб відповісти на ваше питання, ви залишаєте їм повідомлення. А люди, які є в стенді, на стенді зараз, в них теж є можливість записати години, час, коли вони будуть на місці. Наприклад, з приводу цієї різниці в часі, ми про це теж згадували раніше, навіть попри те, що ми будемо працювати для наших байерів, ми будемо оперувати та часом Торонто, власне, це час Східного узбережжя, ми власне, це означає, що наші байери будуть присутні в цей час в часовій зоні. Але от для Китаю, якщо ви знаєте, зараз для них вони навіть на 5 годин відрізняються від вас, тобто в них уже зовсім вечір, і Китай
щоразу десь по обіді, десь навколо першої години дня, то їхні десь навколо першої години дня за нашим часом, це буде перша година ночі для Китаю, тож вони вже припинятимуть свою роботу. Тож, якщо, наприклад, якийсь закупівельник шукатиме якийсь китайський стенд уже після обіду, вони залишать, наприклад, там повідомлення про те, вони залишать йому повідомлення, а далі вже от будь-який інший учасник відповість на це повідомлення. Інакше, якщо, наприклад, людина зараз є на місці, в нас є відеочат, текстуальний чат, і є аудіоповідомлення. І є можливості так само зробити вже так перелінкування, де, наприклад, ви можете напряму подзвонити людині через певний месенджер, наприклад, через WhatsApp. Тобто ми намагаємося зробити цю комунікацію дуже легкою і дуже різноманітною, і у вас є так само можливість повідомити людям, коли ви будете на місці. Я думаю, що це навіть легше комунікувати, ніж на звичайних виставках. Ще одне запитання. Чи може до чату бути, на стенді мається на увазі, бути підключено 2-3 представники від бренду одного для оперативних відповідей, оперативної роботи? Тобто, чи можуть вони поділити цей час присутності на стенді? That's a great question. Це дуже хороше запитання, дійсно. Можна бути кілька людей, які можуть бути присутні на кожному зі стендів, тобто дуже багато компаній, вони матимуть більше, ніж одного представника в межах їхнього стенду на виставці. І це може бути більше, ніж одна розмова, яка відбувається водночас. Ви знаєте, там завжди є оці додаткові віконці, які вискакують, вони завжди будуть, знаєте, люди можуть там і писати, або коли з'являється нове повідомлення, ви можете вибрати три різні можливості – відео, аудіо, телефонний дзвінок, або можете відповісти письмово. Може бути кілька людей, присутніх на одному стенді, і я хочу вам сказати, що в багатьох стендах буде 2 або 3 людини, які можуть працювати одночасно. Їх нас багато. Чи отримує представник виробника чи компанія, яка виставляє продукцію на стенді, повні контактні дані можливих байерів, тих, що відвідують стенд протягом виставки? Дякую. First off, I just thought... Для початку, власне, мені завжди було дуже цікаво, тому що коли я дивився, я говорив з Ольгою, дивився з Ольгою, власне, вона говорить дуже хорошу англійською мовою, і раптом я побачив, що Ольга перестала говорити і натиснула на м'ют, а я все одно чув, як ви продовжуєте говорити англійською. Тож це було дуже цікаво для мене. Це віртуальні речі. Гаразд. Я фактично майже вже забув питання, але ні. Отже, байери, закупівельники. Ви знаєте, ця платформа, давайте я вам так скажу, як це є насправді. Тобто наша платформа має дуже велику кількість різноманітних опцій. У нас є можливості показати інформацію щодо відвідувачів усім людям, які заплатили за стенд, усі відвідувачі, учасники можуть побачити інформацію про відвідувачів, або ми можемо йти приховати деяку інформацію, залежно від того, від наших фінальних рішень протягом останніх наступних кількох днів. Ми будемо вирішувати, яку кількість інформації ми будемо показувати учасникам. Це дуже цікавий вибір для нас. В чому я вас можу запевнити, це те, що в нас доволі багато великих канадських закупівельників будуть брати участь у виставці. Наприклад, у нас є 2 виставки від Simons, яка дуже велика крамниця в Канаді, велика мережа крамниць в Канаді. Якщо вони будуть приїжджати на нашу виставку, то ця платформа дає можливість усім учасникам виставки зрозуміти це і відправити їм, наприклад, нотифікацію «Зайдіть до нас». Тож, з одного боку, ми можемо зробити це максимально прозорим і відкритим. З іншого боку, що я теж маю вам сказати, ми можемо теж приховати певну кількість інформації. Деякі байери, вони не хочуть, щоб всю їхню інформацію, всі їхні контакти можна було побачити. І я тут дещо більше навіть скажу. Ті, хто заходять на ваш стенд, якщо вони з вами співпрацюють, ви вже знатимете про них все. Тож кожного дня,
наприкінці дня на вас буде звіт про те, хто до з вами говорив. Навіть якщо б вони не говорили з вами, у вас все одно буде звіт, який покажуть, хто цікавився вашою вашим стендом. Вся інформація про них. Я зараз не хочу продати будь-кому з вас стенд, але принаймні ось так ми розробляли цю платформу, і так вона зараз виглядає. Наступного року, коли ми будемо робити або нові віртуальні шоу, або будемо робити фізичні виставки, нам би дуже хотілося, щоб Україна брала участь у наших подіях. І в нас є, до речі, подія, яка буде відбуватися в листопаді, яка буде подібна. Тож, якщо насправді людям буде цікаво запланувати мати стенд, я думаю, ми можемо поговорити про подію в листопаді, але я хочу пообіцяти, що я тут не хочу нікому продати стенд на нашу виставку. Я сподіваюся, що ви просто прийдете до нас, подивитися і зрозуміти, чи вам це потрібно. Сподіваюся, що ви візьмете щонайкраще від усіх наших сесій, візьмете щонайкраще, побачите, що ми дійсно відкриті до України, побачите, як можуть відбуватися деякі з цих зустрічей. І, будь ласка, дайте нам знати, розкажіть нам, які основні продуктові категорії, з якими ви працюєте, на чому ви фокусуєтесь. Тому що ми якраз зводимо людей та бізнеси професійно, і мені би завжди хотілося дізнатися, чи я можу дещо подбати і про вас, і зробити якнайкращі зустрічі для вас. Я готовий пообіцяти всім в межах нашого вебінару, щоб ваш час буде використано ефективно, і мені би хотілося, щоб ви відвідали український стенд, українські зустрічі, щоб ви змогли правильно познайомитися з правильними людьми, і мені би хотілося, щоб час для вас працював дуже добре і мати можливість організувати для вас хорошу програму. Отже, сподіваюся, це трошки відповіло на ваше питання. Дуже дякую. Не хотілося б зловживати вашим часом, пане Джоне. Дуже за такий підйом, вашу участь в нашому заході. Якщо ні, то я хочу звернутися до учасників нашого вебінару. Якщо у вас раптом є якісь питання ще до пана Джона, то ви можете їх задавати нам, проєкту QTS, і я обіцяю, що ми передаємо їх безпосередньо пану Джону. Дуже дякую, пане Джон, за ваш час. І ми продовжуємо нашу програму. Я би дуже хотіла запросити зараз до мікрофону мою колегу з Торонто, пані Марію Назар, яка є координатором проєкту QTS в Канаді, і вона була безпосередньо дотична до організації участі наших компаній українських у іншій віртуальній події цього року. Величезні віртуальні події, яка так само відбувалася вперше в віртуальному форматі. Це виставка Сіал, дуже відома. Пані Марія, будь ласка, вам слово. Добрий день, привіт! I see a lot of people. Добрий день, я бачу багатьох людей, якими я познайомилася за останні 5 років. Дуже приємно вас усіх бачити. Добрий день, добрий день. І я хочу зараз поділитися теж своїм екраном і своєю презентацією. Давайте подивимося, чи воно спрацює. Okay, there we go. Гаразд. Отже. Чи всі мене чують? Все гаразд? Чи ви мене чуєте? Так. І ви мене зараз бачите мій екран, коли я його вмикаю, так? Гаразд. Гаразд. Отже, цього року Сіал, вони вперше проводилися віртуально, у них була віртуальна виставка, вони фізичне, все б завжди відкладалося, фізичне проведення цієї виставки, отже, вони вирішили проводитися віртуально. З виробники харчової промисловості, виробники продуктів харчування та дистриб'ютори, ми обрали дві українські компанії, які
які ж вони були найбільш готовими на той момент, щоб брати участь у віртуальній виставці, і ми допомагали їм брати участь. З цим це була доволі успішна спроба для нашої участі у віртуальній виставці. 18 тисяч зв'язків загалом у фізичному шоу йдеться лише про 250 учасників та брендів. І ми бачимо, що у віртуальній виставці бере участь більше і учасників, і більше країн, які представляють свої продукти. Коли ми говорили про людей з Сіалу, ми говорили, що це йдеться через те, що ця виставка віртуальна. Людям не треба було літати літаками для того, щоб побачити цю виставку чи відвідати її. Їм треба було лише клікнути на комп'ютері, а отже це все було ефективно, ощадливо і більшість дало можливості більшості країнам брати участь у цьому шоу, що, звичайно, є важливою перевагою. Отже, наша команда Cuties разом з командою Cuties в Отаві, ми обрали Ravelry Pop, мені теж вони подобаються, це натуральні цукерки, і так само вже Millennium Mulberry Foods. А наступного року Сіал відбувається з 21 вересня до 23. Перше шоу Сіал, вони розширили вони розширили час, який вони проводять свою виставку з 3 до 5 днів, щоб переконатися, що всіх достатньо часу, щоб відвідати цю виставку. Це бачите, що це найперший раз. Вони вже так само вже потім повертаються до свого звичайного формату триденної виставки. Альона, чи можете ви вімкнути відео? Це було б дуже добре, якщо ви можете вімкнути відео. Перервати share screen на цю хвилину. О, я маю. Так, так. Я прошу бути вибачення, але ми не бачимо відео. Не бачите? Зараз починає. Зараз вже працює. Пані Марія, можете повернутися до презентації, будь ласка. Do you still hear music?
Potential is one of a kind show which is really international, multicultural, and from small to big exhibitors come in. Potential – це дійсно важливе шоу, на яке збираються і малі, і великі виробники, яке дійсно є єдиним спільним вікном цілий день для того, щоб дізнатися про те, які найважливіші тренди. Останні 15-20 років ми відвідували, не були на шоу на незамінних виставках в Канаді. Сіал, це наша перша виставка. Ми виготовляємо марсали, ми виготовляємо рези. Досвід у нас був дуже хороший. Мені здається, що Сіал збирає найкращих представників сфери. Бо ми зараз слухаємо ваш YouTube, але не бачимо картинку. Okay, excuse me. Hi, do you see me now? Is everything okay now? Це так, все гаразд. Так, тепер все гаразд. Так, ви можете вже повернутися до презентації. Відео ми вже подивилися, ви вже можете, ми бачимо вашу презентацію чудово. Добре, окей, so here's the next set. Гаразд, тоді наступна наша частина. Марія і Джон, вони працюють, вони розповіли вам про за та проти, всі, чому це добре може бути для вас. Якщо говорити про Сіал, то в нас насправді є дуже багато можливостей для того, щоб з вами зв'язатися під час цієї виставки. Найважливіша частина – це, звичайно, бути готовим до подібної виставки. Ми знаємо, що перевага в тому, що це дешевше, ніж звичайна виставка, і що єдині витрати – це витрати на те, щоб безпосередньо заплатити за ваш стенд як учасника. Це може бути, вона працює для всього глобального рівня. Як ви пам'ятаєте, там було 115 чи 112 країн, які брали участь в цих програмах. Вони можуть зв'язатися з вами, перебуваючи будь-де в світі. І це швидше, ефективніше, і, звичайно, Сіал, він відкритий 24 години на добу, що означає, що в будь-який момент будь-яка людина може подивитися, зв'язатися з вами в повідомленням в чаті чи на будь-якій іншій соціальній платформі, соцмережі, і ви можете зв'язатися з ними і вже призначити зустріч після цього. Все вже наразі онлайн. І ще один важливий момент, зараз легше вибудовувати зв'язок, дуже легко подивитися, хто з ким спілкується, хто з ким говорить. Дуже легко, набагато легше відвідати віртуальний вебінар, і так само всі учасники, всі відвідувачі, ви можете побачити всю їхню інформацію онлайн, вони онлайн, коли вони є, реально, коли вони знаходяться в цій мережі, ви можете таким чином так само побачити інформацію щодо людей, які звертають увагу на ваш стенд, так це працює в випадку Сіало. І ще також, що ще одна важлива річ, яку так само запропонував Сіал, дуже складно спілкуватися з людьми, коли ви не бачите їхніх облич, як я зараз не бачу ваших облич. То що найлегше можна зробити? Можна, звичайно, поставити якесь дуже швидке питання, і щоб людина відповідала на ці питання, які будуть з'являтися. Коли людина відповідає на питання, то після того вся інформація стає вам доступна. Наприклад, добрий день, звідки ви, з якої ви країни, чи ви шукаєте якісь цукерки, наприклад, добрий день, як у вас справи сьогодні. Якісь дуже прості питання, на які людина може відповісти. Після того, як вона відповідає питання, ви отримаєте дані про цю людину і зможете з нею сконтактуватися потім. Ці дані вже є вашими на той момент, ви можете її онлайн упорядковувати і відслідковувати. Дуже легко відслідковувати, коли хтось на вас клікає, ви зможете відслідковувати, скільки ваш тривала розмова, чим чекавилася ця людина, з якої країни були ваші співрозмовники і так далі. Але є ще і деякі негативні моменти. Немає безпосередньо можливості встановлювати зв'язки віч на віч, так як це можливо, наприклад, під час великої виставки, коли ви заходите в великий зал, у вас є оце велике зачарування цим всім, ви проходите повз людей і немає цього моменту, як ви можете закликати людей до вас зайти. Немає можливості показати зразки для
харчової промисловості дуже важливо. Ви хочете понюхати продукт, торкнутися продукту, як він упакований, як він лягає до вас в руку. І я ви зазвичай загалом цього не можна подивитися віртуально. Наступного року, принаймні, Сіало планує і сподіваються на те, що коронавірус, можливо, дещо відступить хоча б на трошечки. Вони хочуть зробити якусь гібридну виставку, вони хочуть зробити віртуальну і реальну виставку. Це буде відбуватися в Торонто. І, можливо, в цьому моменті у вас буде можливість мати стенд, і ви зможете, наприклад, надіслати ваші зразки завчасно. І так само вже далі залишити віртуальний компонент. У вас може бути віртуальний представник. Наприклад, припустимо, якщо, наприклад, була би стенд зроблено в Україні, то, власне, це окремий стенд. І він матиме, наприклад, зразки продукції 15-20 компаній, наприклад, буде три людини в цьому стенді, вони живуть в Торонто, вони повертаються додому щовечора, а коли, наприклад, буде необхідно відправити зразки, ви зможете відправити їх з Торонто, куди завгодно їх треба буде відправити. Бо якщо, наприклад, якісь із закупівельників їх побачать в Торонто, вони зможуть безпосередньо звернутися до вашого стенду і спробувати подивитися на ці зразки, які ви вже готові їм віддати. Тож ми, звичайно, всі розуміємо, що це все дуже спонтанно, інколи дуже легше встановлювати зв'язки з людьми, коли ви їх з ними зустрічаєтеся фізично. Люди онлайн, вони роблять багато речей одночасно. І що найбільше, що вони дізналися, як показують результати цих виставок, що є можливість, наприклад, стати спонсором бренду. Вони дізналися, що спонсорство брендів, воно не настільки ефективне віртуально, спонсорська підтримка брендів, через те, що ви не можете спілкуватися зі спонсором. Це особливо важливо для їжі, особливо, якщо, наприклад, хтось підтримує певну подію, якщо це там вебінар або що, але це, наприклад, презентація якоїсь конкретної винарні, чи за підтримки винарні, щось ще, то немає такої можливості, чи принаймні вона не настільки буде ефективна у випадку віртуальної виставки, ніж реальної. Що буде вже дуже скоро, де буде брати участь, так само буде це вже для Q, якому з приводу виставки, яким буде брати участь Q-Tis. Мені здається, що пані Ема Турост, вона, здається, була разом з нами онлайн, вона зможе вас проконсультувати до участі в наступних виставці PDIC. Якщо у вас будуть якісь питання, я думаю, що вона радо на них відповість. Це контакти, і це вам інформація на майбутнє. В будь-якому разі, мені дуже приємно було до вас сьогодні приєднатися. Дуже вам дякую, і якщо у вас є питання, будь ласка, рада на них відповім. Таке до вас. Чи були якось Сіалом організовані B2B зустрічі між представниками компанії і байерами з вашого досвіду? І чи це була корисна така функція, яку пропонувала виставка? Чи мали зиск з того наші компанії? Okay. With the Sial show, there is the International Buyers Program. В межах Сіалу є так само програма для міжнародних байерів, така само програма, яка відбувається по всі інші роки теж. Ви реєструєтесь, як уже учасник виставки, ви можете вже зареєструватися на програму закупівельників Сіал. Це міжнародна програма, вона не лише для Канади, але вона для усього світу працює. Ви реєструєтеся, і, власне, в цей момент Сіал, якщо вже сама виставка, якщо ви продаєте, наприклад, мед, вони так само вже в програмі закупівельники, вони зведуть вас з кимось, хто хоче закупити мед. Тому це дуже корисно. Для наших компаній, одна компанія наразі вже працює з 5 ймовірними дистриб'юційними компаніями, і інша компанія працює з 8 потенційними закупівельниками і новими партнерами за результатами Сіалу. І мені здається, що це дуже хороший результат. Тож, ви знаєте, для двох компаній, які можуть віртуально показати свої продукції, це дуже-дуже хороший показник. Чи ще? Дуже дякуємо за вашу важку працю, бо це було не дуже легко організувати це все, наскільки ми знаємо.
Чи можете ви сфокусувати увагу нашої аудиторії на головні такі найбільш важкі, скажімо, моменти у підготовці до участі в віртуальній виставці? Чи це так само, як готуватися до реальної виставки фізичної, чи це якісь має такі особливості? Так. So because everything is virtual, obviously you don't. Через те, що все віртуально, звичайно, вам не треба думати про, наприклад, те, що ви вдягнете, що чи ви будете бути вдомленими чи ні, тому що ви будете працювати весь час, в той час, коли ви працюєте. Але проте, підготовка для того, щоб брати участь у віртуальному шоу – це підготовка ваших маркетингових матеріалів. Ваші прес-листи мають бути точними, у вас має бути відео, у вас має бути лінк до вашого вебсайту, у вас має бути каталог з вашою продукцією. Тож, немає, якщо цього немає, власне, цього року все, що ви робили, все робилося в віртуальному просторі. Тож вам треба було мати можливість завантажити всю цю інформацію на ваш сайт. Як коли ви дивилися відео, ви могли подивитися, що, власне, ви бачили, там клікали на різні речі, там клікали, наприклад, на ваш веб-сайт, люди можуть зайти на ваші якісь промоційні відео і так далі. Якщо ви представляєте якийсь новий продукт, у вас має бути відео представлення вашого продукту, у вас має бути... У вас, вочевидь, має бути високоякісні маркетингові матеріали для того, щоб можна було їх гарно підвантажити. Інша проблема була так само, і це була проблема майже для усіх людей, з якими я працювала, це те, що завжди є певні проблеми. Всі завжди на компі, всі навіть на монтажі, відвантажити абсолютно все, всі люди працюють водночас, в один той самий момент часу, тож інколи були звичайні моменти, коли були проблеми, сервери не могли опрацювати кількість інформації, тож людям треба було повторювати, робити це кілька разів для того, щоб вийти онлайн і для того, щоб паралельно працювати. Тож є моменти, коли інтернет теж підвисає. Ми говорили про це з Сіалом, і коли ми говоримо з Сіалом, що вони дуже швидко справлялися з цим. В них була дуже хороша, вони дуже швидко працювали, в них була хороша команда IT-експертів. Як тільки ви відправляли їм повідомлення, що насправді ви не могли або зайти, або були проблеми з підвантаженням, вони були дуже швидкі та ефективні у вирішенні цих питань. Але дійсно там було, і я маю припустити, що, можливо, завжди будуть певні моменти, технічних проблем, тобто ви знаєте, це ж машина, тобто можуть бути якісь глюки в роботі системи, щось може не спрацьовувати в певний момент, може не спрацьовувати так легко, так м'яко, як би нам хотілося, тобто все ще зараз в цій ситуації не ідеально. Тож, насправді, були певні такі технічні проблеми також. Ну, я так розумію, технічне, воно стосується прайс-листів, інформації, яка знаходиться в прайс-листі. Чи ця інформація доступна кожному відвідувачу виставки, да? Чи це вже інформація, яка відправляється безпосередньо тільки по запиту від якогось певного чи відвідувача, чи байера, чи когось? Як це працює, ця security thing? Так. Так, ви знаєте, я би дійсно, якби я була виробником якогось продукту, харчування або будь-чого, я би, звичайно, теж не виносила свій прайс-лист на прям веб-сайт, я би, звичайно, намагалася притримати всю свою важливу інформацію офлайн, і вже після того, як уже ми зв'язалися, почали спілкуватися з конкретною людиною, якщо, наприклад, вони хочуть купувати мед в горщиках чи в банках, вони можуть вас дуже легко запитати, ви можете приватно їм надати цю інформацію, а, наприклад, не давати його в чаті Сіало. Це та розмова, яка зазвичай ви хочете перенести в офлайн, як Джон сказав, яку ви можете провести або в WhatsApp, або окремим дзвінком, або через Zoom, в інший час, в іншу дату, провести вже особисто, але те, що мені здається, було б важливо провести особисто, я би залишила це на приватну платформу. Наприклад, власне, коли
Якби я, наприклад, була компанією, яка може давати іще не тільки в банках, але й оптово продавати мед, то це зовсім інший момент, інша ситуація. Тож важливе питання, власне, хто би був закупівельником, важливо, щоб вони розуміли, якими обсягами ви апелюєте, яка кількість і якість продукту, але безпосередньо ціни я би, звичайно, залишила на вже офлайн спілкування поза мережею SEO. Запитання в кого ще до пані Марії, будь ласка, звертайтеся в чаті, ми ще повернемося до ваших запитань в кінці нашого тренінгу. Дуже хотіла би, дякую вам, пані Марія, хотіла би трошки продовжити, так би мовити, досвід, поділитися досвідом, набутий вже нашим проєктом з віртуальними подіями, і цей досвід стосується не продуктових віртуальних виставок, а послуг, бо так само і всі компанії, які пропонують послуги, опинилися під час коронавірусу в ситуації, коли єдина можлива засіб комунікації – це віртуальний. І як проєкт QTIS ми відвідали декілька івентів віртуальних, дуже великих, і вони мають певні особливості, як і всі послуги, і самі платформи, на яких демонструвалися ці послуги, вони так само дуже відмінні від продуктових. Зараз я намагаюся так поділитися своїм екраном, трошки щось воно так повільно відбувається. Сподіваюсь, ви бачите його. Перший великий івент – це така світова подія, до якої долучився проєкт QTIS в цьому році своїм ICT-сектором. Це була Collision Conference, вона так і називалася цього року From Home. В Торонто зазвичай вони проходять, звісно, не в віртуальному форматі, але це перша платформа, дуже професійна, яка просто вражає всіх відвідувачів можливістю і набором широких функцій, які там були представлені, і можливостями, відповідно, які відкриває ця платформа для учасників, як тих, що представляють свої послуги на цій платформі, а також для відвідувачів. Ну, перш за все, ця платформа потребувала використання двох екранів. Тобто ви, щоб мати можливість в повному обсязі отримати інформацію і бути присутнім на цьому івенті, у вас потрібно було задіяне бути два екрани, або комп'ютер, або лептоп, і обов'язково мобільний телефон. Бо організатори Collision From Home конференції запропонували використання мобільного додатку, який був таким собі легким помічником і супутником подій, і допомагав користувачам спланувати подію, налагодити зв'язки ще до моменту старту офіційної конференції, до її відкриття. За допомогою мобільного додатку можливо було знайти людей в компанії, з якими користувач хоче зустрітися, чи домовитися про таку зустріч, а також запланувати переговори, чи семінари та зустрічі. Мобільний додаток допомагає планувати активність, тобто створити свій власний графік. І з розмовами з понад 600 спікерів було на цій конференції, тобто просто шалена кількість спікерів, 4 паралельних канали, де демонструвалися нон-стоп протягом всієї конференції відео і інтерв'ю бралися в фахівців в відповідних галузях і спеціалізованих на певних продуктах з галузі ICT. За допомогою мобільного додатку також можливо було досліджувати ринок, да, тобто створити свій профіль, перейти до подій та отримати рекомендації щодо людей, компанії та змісту, і переглядати події, наприклад, в дорозі, коли ви відірвані від стаціонарного комп'ютеру і або перебуваєте далеко від нього. Тобто це він так само надавав таку технічну можливість. І так само можна було скористатися послугами чату в тому мобільному, тобто спілкуватися. Цей рік на виставці зареєструвалися 32 тисячі підприємців, стартапів, інвесторів, засобів масової інформації з усього світу, переважно, звісно, з Північної Америки, але було дуже багато представників європейських країн. І так вони підрахували, що за
дні Collision Conference from Home було надіслано декілька мільйонів повідомлень завдяки цьому додатку мобільному. Другий екран, який використовувався під час цього заходу, це така веб-програма, яку ви завантажували собі на комп'ютер, і він давав можливість дивитися та спостерігати виступи, розпочинати бесіди, якщо там подобається промова, був інтерактивний чат, і ви могли підключитися чи продовжити вже потім спілкування з спікером чи учасниками цього семінару вже в приватній, так би мовити, атмосфері. Можливо було також формувати групи за інтересами, певної там зацікавленості, виходячи з того, що саме вам подобалося і яка тема вас цікавила, зустрічатися з провідними компаніями світу, брати участь у майстер-класах, чи ставити запитання спікерам, або створювати власну кімнату вже приватну для групових бесід чи зустрічей. Все онлайн. І ще одна така цікава можливість, яку я бачила тільки на Collision, це можливість, вона називається Mingle, тобто об'єднуватися, змішуватися з іншими учасниками на коротких триххвилинних сеансах у стилі рулетки такої, згідно з рекомендаціями, які вам видавала автоматично система кожен день відповідно до того профілю компанії, який ви заповнювали при реєстрації. Це надзвичайний досвід і надзвичайно він важкий, але звісно, присутні були всі ці моменти негативні, про які щойно казала Марі. Тобто система не завжди витримувала такі шалені навантаження цієї кількості учасників, і відео, і чати, і дуже багато було таких зривів суто технічних, але менш з тим всі розуміли, що це перший такий досвід в світі, і він був представлений дуже-дуже-дуже таким широким і прийнятним, і практичним для використання. Другий івент віртуальний, знову ж таки, вперше для компанії послуг, це був Львів IT Arena, щойно він закінчився. От на початку жовтня проходила. Це така ж онлайн-конференція в цьому році IT-компанії, але з базою у Львові, і більш орієнтована ця конференція, скажімо так, на Європу, ну і, звісно, Україну, українські IT-компанії. Ця організатори Львів IT Arena поставили собі дуже таку мету високу і відповідальну, тобто вони захотіли зробити щось на кшталт Collision Conference в Торонто, але вже з урахуванням досвіду негативного, тобто краще, і силами виключно українських девелоперів, програмістів, які безпосередньо розробили цю нову платформу. Що саме було там цікавого, це те, що це так само технологічна конференція, відбувалася вона з онлайн-трансляцією зі Львова. І так само паралельно проходили 4 тематичні треки: стартапи, бізнеси, продукти і технології. Відвідувачів, ви бачите, було зафіксовано 4076, 88 спікерів за 3 дня, за 3 дні, 100 більше ніж 100 стартапів, і дуже-дуже контент був завантажений протягом більш ніж 75 годин. Дуже насичена подія, що хотілось би, на що звернути вашу увагу, що традиційно одним з головних партнерів, генеральних партнерів цього заходу виступає уряд Канади. Так само трапилося і цього року, і як генеральний партнер Канада мала свій такий захід в рамках цієї конференції, який в минулому році носив формат канадського сніданку, в цьому році віртуальний формат, і зробили так званий канадський мітап. Він побив всі рекорди конференції Львів IT Арена за рахунок того, що залучили до цієї конференції, до роботи в ній більше 60 канадських компаній. Це переваги віртуального формату, тобто людям не потрібно було їхати, летіти, збиратися з усієї Канади. Вони були представлені з усіх регіонів Канади, повністю з північі, з півдня, з
Західу, з Сходу Канади, і вони представляли 60 компаній різних, стартапи, хаби технологічні і просто приватні компанії, які шукали собі партнерів в Україні. Канадський мітап був найдовшим на конференції, бо зазвичай традиційно мітап займав десь годину одну, канадський продовжувався 2 години без перерви. І мали ми найбільшу кількість учасників так само цього мітапу, бо в нас було аж 20 спікерів. Тобто це ще один з досвідів, які є в віртуальному світі виставок, презентацій, конференцій, і чим більше ви матимете змогу відвідувати різні, ви будете мати вже складеться у вас уявлення про те, що є корисно, що є не дуже, на що треба звертати увагу у підготовці. І саме про підготовку Марія щойно сказала про те, що готуються виставки у наступному році вже. Якщо ви звернули увагу, то і Collision Conference, і Львів IT Arena вже заявили про збір учасників і реєстрацію на наступний рік. Collision Conference відбудеться в марті 2021 року, а Львів IT Arena, відповідно, здається, в жовтні, тут трошки, напевне, помилка. Але всі вони вже відкрили реєстрацію, тобто треба вже, якщо ви маєте плани брати участь, вже треба про це думати і реєструватися. І оскільки проект QTS добігає кінця, то на наступний рік компанію, яка надасть вам допомогу, раптом ви вирішите брати участь в будь-якому заході віртуальному або фізичному, якщо це дозволить вже епідеміологічна ситуація, то ви можете звертатися до Канадсько-Української палати. Це всі реквізити, імейли, телефони до пані Ями, до її співробітників. Тут є сайти, всі координати, будь ласка, можна буде потім подивитися в матеріалах нашого вебінару. Ми поділимося їм з вами. І хочу також зазначити, що проєкт UTIS навчив тренерів з регіональних палат, і ви можете так само отримати підтримку в регіональних торгових палатах по Україні, але організацію, яка вже 25 років займається налагодженням бізнесових стосунків між Україною і Канадою, є Канадсько-Українська торгова палата, і, звісно, вже палата має дуже великий накопичений опит, досвід спілкування і утворення сприяння бізнесу в двох країнах. Тож, на цьому дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, можемо на них відповідати. Просто не бачу зараз чат. Так. І я би дуже хотіла запитати вас, чи... є у вас якісь запитання до пані Марії, Марії Гузман, як приготуватися відповідально до віртуальних виставок? І чи це так само важко чи легше це зробити, ніж до звичайних виставок? Будь ласка, і зараз у нас якраз є такий час, небагато нам залишилося, але якщо хтось хоче щось запитати, це дуже добра нагода саме зараз це зробити. Прошу. Пані Оля, там у нас є питання в чаті, чи бачите ви, чи мені його озвучити? О, зараз я бачу, да, зараз я бачу. Чи є обмеження на кількість, дякую, виставлених артикулів у віртуальному стенді? Це питання до пані Марії Гузман, я правильно розумію? Пані Марія, ви нас чуєте? А,
Один із, власне, переваг тому, коли ми говоримо про віртуальні виставки, це те, що ми можемо підвантажувати залежно від вимог платформи, але загалом у випадку будь-якої платформи ми можемо підвантажувати величезну кількість інформації. І це одна з переваг. Коли ви подорожуєте в іншу країну, ви ввозите з собою зразки, пам'ятаєте, вам треба платити більше за додатковий багаж, вам треба надіслати, вам треба знати, які вам треба зразки собі взяти, як вони переживуть прохід через митницю, як на це реагуватиме відповідна митниця. В цьому випадку, в віртуальних шоу, ви можете підвантажити стільки продуктів і скільки одиниць, скільки ви хочете. У випадку мого конкретного сектору в тому, що чим більше у вас є одиниць продукту, тим більш диверсифіковане, розрізнене повідомлення ви будете надсилати вашим закупівельникам. Тобто, якщо ви покажете абсолютно все, що у вас є в вашій компанії, це не найкраща стратегія для виходу на ринок. І це не найкраща стратегія присутності вашої компанії. Я розумію, що ви хочете показати все, але вам треба обирати з розумом. Те саме, що ви робили для стенду. Ви не привозите все, що у вас є, ви берете тільки те, що буде важливе і цікаве для кожного конкретного ринку. Але пам'ятайте, віртуальні виставки, вони працюють не лише на Канаду. Вони відкриті для всього світу, і це одна з їхніх важливих переваг. У вас можуть бути відвідувачі і закупівельники з усього світу, з Азії, США, Південної Америки. Тож так, підвантажте інформацію, яку може побачити ваші закупівельники. Дуже деталізована інформація, але пам'ятайте, що ви хочете зберегти якісь свої ваші продукти для безпосередньої вже розмови віч-навіч після того, як ви познайомитеся з вашими закупівельниками. Імейли – це хороший спосіб, інакше ви вже можете відправляти інформацію напряму закупівельникам. Тож, я сподіваюся, це відповідає на питання? Так, ми можемо підвантажувати скільки завгодно, але робіть це стратегічно. У вас має бути стратегія виходу на ринок. Ви маєте знати, чому ви берете участь в цьому шоу, в цьому виставці, що ви хочете досягнути. Тож, будьте дуже уважними до вашої стратегії участі на виставці. Якщо ви хочете підвантажити все, тобто, пам'ятайте, люди не побачать все. Ви маєте обрати те, що, на вашу думку, є вашою сильною стороною, що це є за продукт, яким ви можете бути унікальним і показати саме цей продукт. І отримати вже цю увагу байерів. Байери не дивляться все підряд. Вони вдалі вже аналізують більш детально. Але на початку у вас має бути гарно організований стенд навіть онлайн. Так само, як би ви робили це звичайним стендом у нашому матеріальному фізичному світі. Дуже дякую. Пані Марія, а можете ви додати пару слів про досвід віртуальних зустрічей з канадськими байерами? Бо це, напевне, запитання, яке цікавить багато українських виробників. І, на жаль, не всі мають досвід, а тільки ті, хто вибрані, скажімо так. І щоб ви порадили компаніям, як це таке маленька виставка сама по собі, так? І як, от що ви порадите як експерт, як їм готуватися до того, до віртуальної зустрічі? Чи мають цей формат якусь таку, скажімо, потенціал з розвитку в майбутньому? Чи це тільки народження цієї пандемії? Дякую. That's a very good question. Це дійсно хороше питання, тому що тут може бути велика варіативність відповідей. Але давайте почнемо з того, що це новий процес для всіх. Ми не робили віртуально раніше нічого. Ми спілкувалися завжди напряму. Але коли ви розбудовуєте стосунки, бізнес-стосунки з потенційним закупівельником за кордоном, то зазвичай ви переходите теж у віртуальний формат, тому що ви не можете приїжджати щоразу, і вони не можуть приїхати до вас на вашу локацію щодня. Це залежить від ваших звичайних перемовин, чи ви проводите їх в межах Києва. Загалом ви можете, наприклад, під'їхати до вашого байера, постійно рухатися туди-назад. Але зараз, в випадку пандемії, ми займаємося так само з віддаленим спілкуванням. Тобто нам треба, щоб у нас все було готове, підготовлене в електронному вигляді. Саме тому, коли я готую компанії для того, щоб знайомити з них з потенційними закупівельниками в Канаді чи Північній Америці, кажу їм про те, що вони мають бути готові показати свій електронний каталог, електронний
прайс-лист. Все має бути насправді в електронному форматі. І все має бути електронне, в електронному вигляді. Вони можуть відповідати далі, навіть є деякі окремі програми, де ви можете створити, показувати свої, можете показувати свої продукти. І тож, врешті-решт, я думаю, що все в якийсь момент перейде вже в віртуальний формат. Для виставок, я думаю, це новий формат, новий старт. Коли я зараз говорю з закупівельниками, перш за все, вони мають знати, як відбувається ця виставка, чи вони правильно промотують виставку в Штатах, в Канаді, всюди. По-друге, вони мають знати, як зареєструватися. Вони мають зареєструватися для того, щоб брати участь надалі. Ми працюємо з тими нашими потенційними закупівельниками. Зареєстровувати їх на шоу, почати розглядати, як виглядає ця виставка. Для них цей формат теж новий. Це перше, коли вони клікнуть на ваш стенд віртуально, і вже далі почнуть спілкуватися з вами сам на сам через чат. Це дуже цікаво і теж нове. Вони теж адаптуються до цього. І вони відкриті до цього, бо це для них хороша можливість подолати якісь виклики, які були. Вони теж мають зараз багато викликів, особливо в текстилі, в легкій промисловості, в одязі. Тому що, як я сказала на початку, ви бачите, що зараз доставка сировини вже не дуже надійна. Вони шукають нові місця для того, щоб використовувати це як своїх партнерів. Тобто Україна цікава країна через характеристики ринку і через розмір ринку. Тож Україна цікавий для них партнер. Тобто це буде дуже цікаве висловлення інтересу, коли вони будуть спілкуватися з вами конкретно. Власне, почекайте, доки вони зможуть з вами зв'язатися, і це якраз вам дозволить зробити виставку. В такому випадку у вас вже далі буде завдання команди виставці приєднати вас, звести вас з байерами. Джон сказав, що в них дуже багато хороших закупівельників. Що я, власне, пам'ятайте, що, власне, в цьому випадку в програмі QTIS чи Джон ви маєте сконтактовуватися з байером, вони мають теж зареєструватися і переконатися, що вони знають, що ви там будете. Тому що найпростіший спосіб для них зв'язатися з вами – це зробити це через платформу. Вони будуть вас шукати і подумати, гаразд, Україна там представлена. Саме тому ми працюємо з Джоном наразі для того, щоб зробити так, щоб було побачено, що в нас буде стенд зроблено в Україні. Це буде окремий проект в межах шоу. В межах цього виставки вони зможуть прийти на українську частину виставки, клікнути на інформацію, яка там буде надана, і дізнатися про вас. Коли вони з вами сконтактуються, ви вже починаєте процес комунікації з ними. Тож зараз це новий процес для всіх, але сподіваємося, що ми це все проживемо, ми навчимося, як можна буде далі створювати стосунки разом. Дуже дякую, пані Марія. Шановні спікери, слухачі, гості нашого вебінару, дуже вдячні вам за ваш час та вашу увагу. Сподіваємося, що ми змогли отримати відповіді на запитання, які ми ставили на початку тренінгу, і щодо участі у віртуальних виставках та конференціях, та як їх використати для успішного експорту до Канади. Всю інформацію по цьому заходу ви зможете знайти на сайті проєкту QTIS і на нашому аккаунті у Facebook. Будь ласка, звертайтеся до нас, раптом ви зажидаєте дізнатися про щось більше. Було багато запитань стосовно ціни на участь на стенд, участь у виставці, яка починається за перелю в понеділок. Ми обіцяємо дізнатися цю інформацію пана Джуна і передати її учасникам, напевно, на нашому Facebook-аккаунті. І користуючись нагодою, запрошую вас відвідати презентацію Made in Ukraine панельну на міжнародній виставці за перелю Торонто, яка відбудеться у вівторок о 17:00. Реєстрація на виставку безкоштовна. Знову ж таки, як відвідувача
І раджу всім скористатися цією нагодою, відчути оцей віртуальний дух відвідування виставки. Це щось дуже нове і незабутнє враження справляє. Дякую ще раз за ваш час. Бажаю всім здоров'я і успіху. До побачення.